Що робити у разі хімічної небезпеки? Хімічне забруднення виникає у випадках використання боєприпасів з отруйними речовинами, а ще витоку або виливу небезпечних речовин через пошкодження ємностей для їх зберігання та перевезення. Якщо під час хімічної загрози людина перебуває вдома або на вулиці, необхідно слухати повідомлення місцевих чи державних органів влади з офіційних джерел, щільно зачинити вікна та двері, щілини заклеїти, аби зменшити ризик потрапляння отруйних речовин у квартиру чи будинок. Підготувати запас питної води та мильний розчин для обробки рук. Підготувати засоби захисту органів дихання та шкіри. В ідеальному випадку це протигаз із комбінованою фільтрувальною коробкою. Якщо ж таких немає, то можна використовувати для захисту від парів аміаку пов'язку, змочену слабким 5% розчином лимонної кислоти, від парів хлору пов'язку, змочену слабким 2% розчином харчової соди, у крайньому випадку пов'язку, змочену водою. Після повідомлення про розповсюдження хмари отруйної речовини слід надягти засоби захисту органів дихання та засоби захисту шкіри. Найпростіший – це робочий одяг, зокрема куртки, комбінезон, штани, халати з капюшонами тощо. При неможливості проведення евакуації для захисту від шкідливої дії аміаку слід триматися низини, а найбільш безпечні місця для захисту від хлору, зарину, більшості бойових отруйних речовин – це верхні поверхи будівель. Після повідомлення про евакуацію слід взяти документи, тривожну валізу з необхідними речами і продуктами харчування та вирушити до збірних пунктів.